Якщо у вас є борги, то цей сюжет для вас. По-перше, зверніть увагу. Міністерство юстиції України наказом номер 12.03/5 від 16.04.2019 передбачило автоматичне списання коштів з арештованих рахунків на оплату боргів. Це попередження про те, що за борги треба платити, і держава за це береться всерйоз. У серпні до словчан, у яких борги за використання електроенергії, надійшли листи з попередженням. Хтось відреагував, а хтось ні. В серпні місяці направлено попередження боржникам, які є заборгованість за електричну енергію, про здійснення їх відключення за заборгованість. Ну, в основному було взято в роботу борги, які понад 2 місяці і більше. На сьогоднішній день, по інформації, 47 відключено. Тобто решта ще знаходиться в роботі. Тобто або вони там понаписували листи гарантійні, або заяви, щоб дати термін їм, можливість погасити цю заборгованість. Що потрібно робити боржникам, які не можуть зараз оплатити весь борг? Ну, вона повинна звернутися до нас. В першу чергу звернутись, написати заяву, принести там паспорт свій, ідентифікаційний код, бажано справку про доходи. Ну, це дасть можливість нам зрозуміти, на який термін ми можемо піти на вступки споживачу і дати відстрочку. Це перша акція, але буде і продовження. Ну, звичайно, відключення буде. По сумам це вже можна буде розмовляти далі, тому що споживачі зараз пішла хвиля відключень, споживачі вже масово намагаються вирішити свої питання по заборгованості, тобто по її сплаті, і тобі ж суми варіюються. В принципі, в законодавстві нема прописаного, від якої суми можна відключати. Тобто заборгованість в 1 гривню також є заборгованістю. Як в зв'язку з карантином була заборона відключення від будь-яких житлово-комунальних послуг, в тому числі від електричної енергії, і якби споживачі недобросовісно виконали свої зобов'язання в частині сплати. Ну, і так як вже в липні місяці Верховна Рада прийняла зміни до законодавства, де дозволило боржників відключати від послуги електропостачання. Один із варіантів оплати через термінал. Він знаходиться на другому поверсі приміщення магазину «Мінськ». Можна, в принципі, як сплатити кошти в нас в терміналі без комісії. Це дуже зручна функція. І мало того, що це не бере ніякі кошти, так як там відділення «Укрпошти» чи відділення банківських установ. Ну, звичайно, прохання не затягувати. Коли отримують попередження, думати, як її погасити на коротші терміни. Це передбачено саме законодавство, що якщо споживач не може сплатити рахунок в повному обсязі та своєчасно, він повинен сам обмежити своє споживання. Тобто, ну, споживати стільки, скільки він може заплатити. Да, тому що електроенергія – це той самий товар, як ми ходимо, грубо говоря, в магазин купувати другі речі. А от користуватися електроенергією і не платити, ну, грубо кажучи, це крадіжка. Шановні словчани, не доводьте справу до суду. Пам'ятайте, що гроші за борги вже можна знімати з ваших рахунків і без вашої згоди.